Попри заборону обласної військової адміністрації, прочани Української православної церкви Московського патріархату ідуть хресною дорогою до Почаєва. Біля виходу з польової дороги на трасу для них приготували солодощі і воду. Серед паломників чоловік на ім'я Сергій у хресній ході до Почаєва, каже, бере участь вперше. Аби приєднатися до неї, приїхав з Вінниці до Кам'янця-Подільського. Ну, важко було, але, слава Богу, за все пройшли. Ну, ножки трошки болять, але зараз все добре. Не зовсім нас якби привітали в Тернопільській області, тобто пройшли ми в обхід. Молитись будемо за те, щоб настав мир в Україні, за те, щоб люди звернулись до Бога нарешті. Бо, на жаль, забули про Бога. Учасниця хресної ходи з Рівного Надія, каже, йде до Почаєва з власної ініціативи. Завжди самі. Нас ніхто не організовує. Ми самі. Не знаю, може, у когось і було благословення. У нас ми самі йдемо. Поки паломники заходять до комплексу Свято-Успенської лаври, спілкуємося з прочанкою на ім'я Альона. Жінка каже, хресна хода почалася 19 серпня. Сама ж Альона приєдналася до ходи 20 серпня. Труднощів в дорозі в мене не було. Дякую нашій доблесній поліції та всім організаторам хресного ходу за те, що, я рахую, на високому рівні організували даний хресний хід. Досвід 2022 року показав про те, що тоді були перешкоди, тоді були нападки інших людей, які мають собі іншу думку, скажімо так. Прес-секретар Почаївської лаври архімандрит Гавриїл каже, хресну ходу до Почаївської лаври паломники влаштували на честь свята Успіння Пресвятої Богородиці. За його словами, цього року до Почаєва прийшли 20 тисяч прочан. Скільки часу люди проходили через святі ворота? Більше півгодини, я думаю. От, ну так на око, то десь так, до 20 тисяч приблизно. І з цими роками, що війна, минулий, позаминулий, то більше. От. А перед війною то були такі роки, то по 30, по 40 тисяч приходило народу. Ми запитали у архімандрита Гавриїла, чи благословляло цьогорічну хресну ходу керівництво УПЦ. Я не знаю стосовно благословінь від владик, але ця традиція вже має майже 200 років, то я не знаю, які тут ще треба благословіння мати. От, люди збираються кожен рік і приходять. У прес-службі Головного управління Нацполіції області повідомили, що учасників хресної ходи цьогоріч менше, ніж минулого року. Звернень про правопорушення наразі не надходило. Голова Почаївської громади Василь Бойко розповів, що конфліктів між паломниками і місцевими жителями не було. Як повідомила Суспільному речниця обласної військової адміністрації Надія Ящищак, минулого року Рада оборони області прийняла рішення про заборону ходи. Це рішення дійсне і зараз. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.